Чернігові завершують реконструкцію водогону по вулиці Любецькій. Ремонтні роботи розпочали в березні. Їх проводили поетапно. Першу ділянку, а саме від вулиці Івана Мазеби до Рібкінської, відновлювали 3 місяці. З 12 червня будівельники перейшли до другої ділянки. На даній ділянці від вулиці Рібкінської до вулиці Широкої йде заміна водогону з її старих труб чавунних діаметром 200 мм на нові поліетиленові діаметром 355 мм. На даний час вже замінено 820 метрів. Водогін побудували ще у 60-х роках минулого століття. За цей час труби зіпсувалися та піддалися корозії. Будівельники їх замінюють на ті, які мають значно більший термін експлуатації – близько 100 років. Залягатимуть вони на глибині 2 метрів. Щоби не пошкодити інші комунікації, роботи на деяких ділянках ведуться вручну. Стара чавунна труба знаходиться на зеленій зоні, і ми її не викапуємо, ми потім заливаємо бетоном. Ну, щоб не портити дерева, канову прокладуємо. Також встановлюються 22 нові колодязі, які ретельно накривають бетонними плитами для безпеки водопровідної мережі. В рамках реконструкції передбачається і заміна каналізаційного самоплинного колектора довжиною 235 метрів. За словами виконроба, незважаючи на обсяг ремонтних робіт, всі домогосподарства, підприємства, освітні та медичні заклади проблем з водопостачанням не матимуть. На даний час при паралельному прокладці люди залишаються з водою. Потім, коли буде гідравліче випробування, дезінфекція трубопроводу вже буде переключено абонентів на новий трубопровід. Центральна лінія водопровідної мережі вже прокладена. Як зазначив Станіслав Самусь, залишається лише підключення до неї всіх абонентів. Відкрити перші ділянки для проїзду та завершити прокладання водогону на другій планують до початку осені. Всі роботи на цій ділянці вулиці Любецької мають закінчити до 1 жовтня.